Усі 64 громади Закарпаття об'єднала спільна мета – передати великодній настрій на передову усім захисникам. Окрім їжі, ми сюди поклали частинку своєї любові. Ми вклали всю душу. Так, ми чекаємо на перемогу і віримо в перемогу. Хочемо, щоб наші хлопці відчули там тепло наших сердець, відчули настрій, великодній настрій і якнайшвидше прискорили перемогу. Уже вдруге в Ужгороді організували акцію «Пасха для воїна». На площі Народній представили великодні смаколики та святкові атрибути. Принесли тістечка сухі для наших воїнів, ковбаски ми принесли, м'яска запаковані обов'язково, щоб доїхали до наших воїнів. Тому що ми за них переживаємо, ми хочемо, щоб вони повернулися до нас з перемогою. Так як Великдень, Пасха – це все ж таки перемога добра над злом, правда? Тому ми заряджаємо це все енергією нашою, щоб воно з переможною енергетикою доїхало до наших воїнів. Щирим серцем і з любов'ю для військових, з подарунками. Хочемо передати їм нашу теплоту, доброту і віру в нашу щиру перемогу. Дякуємо вам. Сподіваємося, що ця великодня Пасха і ці великодні наїдки будуть смакувати нашим захисникам. І наступну Великодень будемо святкувати вже під мирним сонячним небом. Традиційно перед відправкою чин освячення представниками духовенства краю. Оцей радісний великодній клич передамо нашим воїнам. І я хотів би наголосити, яка б не була Голгофа, яка б вона не була важка, все одно День Воскресіння буде. І я хочу це їм також донести, що вони зараз на Голгофі, так, вони обороняють всіх нас, але День Воскресіння буде, як нашої держави, так і їх всіх. Тому всі ми будемо в Бозі, бо Бог з нами, бо Бог з правдою. І Бог зараз з ними теж. Минулого року вперше ми робили те, що освячували тут Пасхи і також інші речі для наших хлопців-захисників. Поїдуть прямо на передову. Поїдуть прямо на передову. І це буде знак того, що воскреслий Ісус, який є переможець, буде з нашими хлопцями, буде їм допомагати. А і це є теж знаком того, що ми їх носимо в нашому серці і дуже молимося, щоб в найближчому часі вони прогнали ворога і перемогли. Минулоріч 3000 пасок передали на фронт, а цього року 8 тисяч. До смаколиків ми будемо передавати, зокрема, це обласна адміністрація, це автівки і техніка, яка потрібна для захисту нашої батьківщини. 7 наповнених доверху автівок поїдуть на схід від Закарпаття. Одну з них доправить особисто очільник ОВА краю. Ця акція покликана для того, щоб показати нашим хлопцям і дівчатам, які сьогодні в Збройних силах України там відвоюють нашу незалежність, територіальну цілісність, що ми пам'ятаємо про них, ми молимося за них. І хай ці освячені Пасхи дарують нам всім перемогу і оберігають їх від ворогів. Дуже важливий захід, тому що воїни мають відчувати нашу підтримку, нашу енергію, що ми завжди з ними. І насправді Великдень ми повинні показати свою підтримку саме в такий спосіб, передаючи їм там якісь продукти, але більше це емоції, які говорять про їхню підтримку нами постійно, щоденно і кожну хвилину. А ще всі учасники акції переконані, наступного року пектимуть переможні Пасхи.